Hayırlı akşamlar. Bugün yayının sonki saat adarın efirindi. Sizinle ben Osman Paşayev bu iki saatini çalıştım. Esas mevzu belki bu günlerin mevzusunda Revan Celalını ve daha dört Kırım Tatar failinin tutuklanması. Kırım'da bu Kırım Tatar Milli Hareketi'nin ve Ukrayna sesleri için Kırım'daki en büyük darbedir. Bunu da mutlak müzakere edeceğimiz. Programın bu sonki saatini Ukrayna dilinde alıp baracağımız. Доброго вечора. І ось нашу цю останню завершальну годину вугонь на ТР політехнолог і політолог і політичний технолог Валентин Гладкі. Правильно, я трою. Бо поговоримо і про нагальну тему, яку не можу минути телеканал АТР. Це те, що відбувається в Криму, і про завтрашню позачергову сесію Верховної Ради звернення до Конгресу Сполучених Штатів. Але як до політичного технолога, те, що вам близькі, це сьогоднішні рейтинги з політичних сил. Ви бачили це теж. Зеленський беззаперечний лідер, 31% підтримки після врахування голосів тих, хто не визначився. Найближчий його суперник, 13%, це Порошенко, майже вдвічі більше, як фактично те саме, що як було 2 роки тому на виборах. Кажуть про те, що його рейтинг Зеленського знову почав зростати. Що відбувається з рейтингом Зеленського? Чому так тримається беззаперечним лідером вже 3-й рік? Так ви зважаєте на ще один важливий показник – антирейтинг. Тому що саме антирейтинг є тією межою або тією стелею, до якої, в принципі, можливе зростання або перетикання людей. Да? Тобто, коли ми дивимося на показники такі, за кого ви за жодних обставин ніколи не проголосуєте. Ну, всі решта його конкурентів мають антирейтинг понад 50%. Так. Це означає, що в будь-якому разі, в ніякому моделюванні другого туру, вони не отримують голоси в другому турі. Тому, тобто, перетикання голосів неможливо. Ти про суперника Зеленського, це якийсь ймовірний, поки ще невідомий нікому суперник, який не має ані рейтингів, ані антирейтингів. Да? Так виходить, що в нього немає суперників. Ну так там чітко показано, що жоден зі старих політиків не зможе скласти повноцінну конкуренцію на президентських виборах Зеленського. Якщо ми говоримо про парламентські вибори, проаналізуємо показники партій, які потенційно можуть потрапити до парламенту, то там ситуація значно цікавіша. Чому? Тому що те, що сталося на виборах 2019 року, і те, що назвали електоральною революцією, коли сформували монобільшість Зеленський, його політична сила, то це екстраординарна подія, навряд чи вона повториться. Відповідно, треба, коли ми аналізуємо розклад політичних сил, партій, то ключова боротьба буде за те, хто зможе увійти в коаліцію в майбутнє. Це зрозуміло, дуже гіпотетична і віддалена перспектива, але тим не менше це ключовий момент. Тут не 42-43%, але з урахуванням голосів тих, хто не визначився, все одно понад чверть має «Слуга народу». Так, але понад чверть це означає, що доведеться все одно формувати коаліцію. І тут ключовий момент, з ким цю коаліцію вдасться сформувати. І тепер, якщо ми проаналізуємо позиції політичних партій, то деякі з них займають таку деструктивну відверту позицію, і вона є токсична. Себто вони за великим рахунком унеможливлюють будь-які шанси в майбутньому з ними утворювати коаліцію. Тобто навряд чи ми можемо собі уявити коаліцію Зеленського з Європейською солідарністю в майбутньому. Парламент. Я просто гіпотетично з огляду на результати цього соціологічного питання. Чому? Ну тому що позиція Європейської солідарності є непримиренною і взаємовиключною. Те саме стосується і навряд чи можливо коаліція Зеленського і ОПЗЖ в майбутньому парламенті. Чому? Тому що вона так само є токсичною і так само є взаємовиключною. Але, наприклад, коаліція гіпотетична між Батьківщиною і Слугами народу, вона вже виглядає як більш ймовірна. Тому відповідно, я думаю, що зараз ці політичні сили, які дивляться свої відсотки, вони зараз просто прораховують свою стратегію про те, хто може в майбутньому потрапити до парламенту і з ким гіпотетично ми зможемо укласти коаліцію. І на яких засадах. Згадаємо вибори 2019 року парламентські. Тоді сама «Слуга народу» не очікувала монобільшості, бо ми розуміємо, половину парламенту обирають мажоритарка. І тоді ніхто не очікував, що вони саме стільки ж наберуть мажоритарників, скільки вони набрали за пропорційними списками. Це дозволило їм дійсно не укладати, бо перед цим говорилося про можливі коаліції з «Голосом». Да, оце всі речі відбувалися. Зрозуміло, що в умовах нинішніх вже по округах
кого б вони не виставили, аби «Слуга народу», це вже ця стратегія не спрацює. Там, не помінялося. Давайте не будемо забувати, що схвалили новий виборчий кодекс, і вибори в Україні будуть відбуватися за новою моделлю. Да? Мовно кажучи, за партійними списками, ну, з відкритими. І це залишає для «Слуги народу» можливість все ж таки більш-менш на більшу фракцію все ж таки отримати. З огляду на наявні показники, так, але знову ж таки, найбільше вибори, оце до України дуже люди хибно розуміють, взагалі, вибори виграє не той, хто назбирає найбільшу кількість голосів. Вибори виграє той, хто формує коаліцію і формує коаліційний уряд. Ви можете назбирати 49% голосів, ну, 49% голосів, і у вас буде, ну, ледь не більшість в парламенті. Але ті, хто назбирав сукупно, хай це буде там 5 партій, назбирають 51%, і вони можуть утворити коаліцію і сформувати коаліційний уряд. І формально вибори виграють вони, а не вичерпними показниками. Чи модулювали ви зараз результат? Бо я дивлюся, тут у нас ми маємо ситуацію, коли дуже багато партій мають 3-4%, і по прохідному бар'єру 5%, у нас буде дуже багато перерозподіл тих, хто не пройшов, так. І навіть з результатом, якщо, скажімо, вони витягнуть на 30%, я бачу, що можуть сформувати навіть 51% без нікого. Ні, не зможуть. Ну, це виключно. Тому я вам кажу, що на сьогоднішній чому? День... Чому? Да, дивіться, спільний результат всіх решти трьох, хто долає 5-відсотковий бар'єр, 30%. Це опозиційна платформа, Європейська Солідарність, перша опозиційна платформа і Батьківщина. Виходить, достатньо набрати трошки більше, ніж ці три партії разом взяті, і перерозподілити голоси тих, хто не прийшов, і тоді... Так ви не розповіли, вони ж будуть пропорційно перерозподілятися. Ну, тобто, якщо ви не збираєте третину голосів, ви ніяк собі монобільшість не сформуєте. Ну, повторюю, що просто це ще є особливості нової виборчої системи. Тому ще раз просто хочу наголосити на тому, що вже сьогодні політичні партії, які планують своє майбутнє на наступний парламентський цикл, повинні думати, ну, наскільки їхня риторика має бути непримиренною, наскільки їхня риторика має бути компромісною по відношенням до тих чи інших тем, для того, щоб в майбутньому можливі конфігурації коаліції не були токсичними для їхніх виборців. Тому я кажу, що якщо сьогодні Тимошенко займає цю таку з одного боку критичну позицію по відношенню до «Слуги народу», а з іншого боку, це така доволі конструктивна і стримана позиція. Да? Тобто вона не є настільки аж радикально неприйнятною, да? По будь-яким пунктам, що просто якщо Зеленський говорить чорне, то говорить там біле, як це робить, наприклад, ОПЗЖ чи Порошенка. Тобто це значно більш поміркована позиція. Це означає, що гіпотетично вона створює простір можливості для утворення майбутньої коаліції. Те саме стосується, наприклад, партії, ну, «Голос». Да? Там зрозуміло, що складні процеси відбуваються, але вони так само навіть від початку цієї каденції демонстрували всіляку готовність, що ми готові з вами входити в коаліцію. Інша справа, що там були неадекватні вимоги до коаліції, але тим не менше. А ті політичні сили, які будуть чітко йти на конфронтацію, то потім їм дуже важко буде утворювати коаліцію, тому що вони будуть незрозуміли своїми виборцями. Тому я схильний думати, що серед тих от партій, які там балансують на межі, да, це передусім я би зробив ставку все-таки на «Удар», тому що, ну, і Кличко, тому що він просто і за віковими своїми ознаками, і я би так сказав, за електоральними своїми критеріями, він за великим. Але від нас точки зору не дуже піднімає 3% в «Удару», а так. А я просто тут до чого хочу це підвести. Ви розумієте, що завжди є чинники, які впливають на рейтинг, зростає чи він падає. Зрозуміло, що Кличко має достатньо високий рівень підтримки в Києві. І зрозуміло, що його діяльність як київського мера дуже сильно позначається на тому, як ставляться до нього кияни. Да, тобто є певна волатильність його виборців у Києві. Щось добре сталося, відкрили якийсь новий шляхопровід, побудували, відремонтували дорогу, щось зробили, киянам сподобалося, рейтинг росте. Там якесь сталося подія, рейтинг падає негативно. Але якщо... Ми говоримо, масштабуємо його ситуацію на весь цю Україну, ну, то подій, де би партія «Удар», да, себе би чітко заявляла в усіх регіонах, щоб це могло вплинути на ставлення до партії «Удар» потенційних виборців, значно менше. Так, Кличко, звичайно, претендує на лідерство, і асоціація міст України, да, тобто і намагається якось реанімувати, і зробити більш дієвою, і намагаються артикулювати якусь позицію по загальнонаціональним питанням, не лише як мер міста,
але як і загальнонаціональний лідер. Ну, але тут він, по-перше, зразу наштовхується на конфлікт з паном Зеленським, який розуміє, що це не дуже йому на руку грає. Це один момент. А другий момент, що все-таки йому там нема на що спиратися. Йому треба розбудовувати партійні структури в регіонах, для того, щоб можна було на них стати і спиратися. Можна було б закидати про відсутність партійних структур місцевих. І, зокрема, ми бачимо відмову їх виставляти свого кандидата на харківських важливих міста-мільйонника. Але те, що ми бачили на минулорічних місцевих виборах, фактично у нас дві різні реальності є: загальнодержавна і місцева. Ми на виборах бачили, що Одеса, Дніпр, Львів, навіть обласні центри, інші менше, ніж міста-мільйонники, всюди є фактично регіональні партії, партії, які відомі тільки населенню цього регіону і меру, навколо нього, у нас нема, а за законом регіональних партій, вони, це заборонено, вони загальнонаціональні, але фактично ми маємо регіональні партії, так, які переобрали всі своїх мерів, залишилися на місцях, і у нас загальнодержавні партії не мають фактично місцевого, такого впливу або перемог. Та вони мають вплив, вони теж, що відбувається взагалі у нас з місцевим і загальнонаціональним рівнем? Чому політичне життя так відірвалося одне від одного? Тут просто іншого теж не відбувається. Намагання спроби об'єднатися мерів і зробити загальнонаціональне щось теж не спрацювало. Тобто у нас є 4 політичні сили, які гарантовано проходять на загальнонаціональному рівні, і є купа сил окремих навколо кожного мера. Ну, тут всі ті регіональні політтехнологічні проекти, насправді їхньою справжньою метою була підтримка мерів, які виграють мерські вибори, і для того, щоб вони могли бути ефективними, їм треба спиратися на, умовно кажучи, про мерську більшість або хоча б представництва в місцевих радах. І вони іншу функцію не ставлять. Тобто більшість цих партій, вони не ставлять за перед собою мету масштабуватися і вийти на загальнонаціональний рівень. Але деякі з цих партій мають таку мету і, в принципі, можуть гіпотетично масштабуватися на загальнонаціональний рівень. Це передусім, я вже згадував пана Кличка і удар, бо він навіть це не приховує. Тобто це і те його звернення, пам'ятаєте, колись було до органів місцевого самоврядування, напередодні дня місцевого самоврядування, коли він закликав всі здорові патріотичні сили згуртуватися навколо партії «Удар». Ну, це зрозуміло, претензія на загальнонаціональне лідерство. Якщо ми говоримо про ще такі партії, то я би виділив там гіпотетично, знову ж таки, це пропозиція. Там принаймні є бажання масштабуватися. Чи є ресурс для того, щоб це зробити? Це проблема. Тобто, я, чесно кажучи, сумніваюся, що їм це вдасться. Гіпотетично це міг би бути наш край, але там теж вони перебувають в стадії достатньо глибокої внутрішньої, кризи, а такої заморозки. Да? Тобто, люди просто ще не розуміють, варто їм цим займатися, не варто їм цим займатися. Гіпотетично можна ще виділити тут окремо групу, це, наприклад, Свобода. Тобто, Свобода – це все-таки загальнонаціональна партія, але просто вийшло так, що у них є певне електоральні базові регіони. От за межі цього електорального базового регіону вони чомусь на сьогоднішній день не можуть вийти. Да? Тобто, вони, в принципі, скукожилися. Причому в цьому базовому електоральному регіоні вони вже стикаються з конкуренцією Петра Олексійовича Порошенка, Європейської солідарності, які так само стоять приблизно на однакових ідейних засадах. За великим рахунком, також самою партією можна назвати і ОПЗЖ, тому що у них так само є базовий електоральний регіон, і вони дуже проблематично з нього виходять. А якщо ми зараз подивимося на ситуацію внутрі ОПЗЖ, знову ж таки, дуже цікаво, там же є крило Медведчука, крило, умовно, Бойка. І я думаю, що там серйозні внутрішні процеси відбуваються також всередині цієї партії. І я думаю, що виборець Медведчука, він за багатьма критеріями відрізняється від потенційного виборця Бойка. Тобто, якщо виборець Медведчука – це швидше все-таки більше проросійські погляди, то виборець Бойка – це швидше така ностальгія по радянському минулому, по цим господарникам, умовно кажучи. Тому от всі ці сукупність регіональних проєктів, які показали прекрасні результати на місцевих виборах, вони відрізняються серйозно один від одного. Їх не можна, умовно кажучи, загнати під один якийсь спільний знаменник. Ну, а якщо ми подивимося на результати, то об'єктивно найбільшу кількість мандатів в органах місцевого самоврядування здобув хто?
Батьківщина. І відповідь на питання, чому, є також є простою очевидною. Тому що у них, на відміну від більшості інших партій, є місцеві осередки. Ну, тобто, у них дуже потужні місцеві осередки. Я не знаю, там, ну, до рівня району вони точно дотягують. А більшість партій, якщо ми подивимося, наприклад, той же самий «Голос». Тобто, вони, здається, дуже рідко, коли виходять за межі обласних центрів. Тобто, ну, у них в обласних центрах навіть є проблема сформувати ці осередки. Це навіть, якщо ми виносимо за дужки оці внутрішні процеси, які сьогодні мають місця, ну, у фракції «Голос». Тому тут розбудова партії насправді не такий простий процес, як багатьом видається. Да? Тобто це величезна кількість кадрів, да? Тобто це величезна кількість фінансового ресурсу. Там, де є люди, всюди є людський чинник, всюди є кадрові помилки. Тобто це все ми сьогодні спостерігаємо. Крім того, що... того запитання, Україна рухається з бік, ну, скажімо, ідеологізації від партії лідерів, де головний лідер не рухається. Не рухається. Чому це не відбувається? Я вам скажу, що весь світ не рухається у напрямку ідеологізації партії. Навпаки, йде до лідерів, так? Ні, не до лідерів, так. Дивіться, тут є нюанс. Пункт перший, що сам факт, феномен ідеологічних партій, він властивий так званим масовим партіям. Масові партії – це, ну, феномен масових суспільств, да? Це класовий підхід, да? Це партія пролетаріату, це партія там буржуа, коли чіткі ці є ніші електоральні, коли є чіткі критерії приналежності. Мій батько голосував за лейбористів, я голосую за лейбористів, я вболіваю за Манчестер, і я голосую там за лейбористів. Ну, на сьогоднішній день є таке явище, як волативність виборців. Тобто, на сьогоднішній день дуже мало партій спроможні зберегти симпатії виборців впродовж хоча б двох циклів. Я вам скажу більше, дуже мало партій спроможні пережити хоча б два виборчих цикла. Особливо, якщо ми говоримо про Європу. За виключенням Британії, Німеччини, ну і, можливо, ще, ну, Франції, ну, в більшості держав Європи дуже великий рівень волативності. Да? Тобто ви спалахнули, на піку прийшли до влади, одну каденцію відбули, виборці розчарувалися, ви розвалилися, розсипалися, ребрендінг і пішли на вибори під іншими прапорами. Що, власне кажучи, ви в Україні можете спостерігати? Це не є винятково українська тенденція, це загальна, ну, давайте сказати, європейська тенденція однозначно. Плюс додайте туди великий вибух популізму, да, оцей от феномен. Бо це не те, що яскраво виражені політичні лідери. Я би сказав так, що це швидше, ну, стихійні згуртування навколо найбільш яскравих фігур. Тобто не зовсім лідерських, да? Тобто якщо ми подивимося там Беппе Грілло, да, в Італії, ну, зрозуміло, що це умовна лідерська фігура. Тобто це швидше яскравий образ, який є привабливим для пересічних людей. І протестне голосування, да, або там, як називається, там смарт-вотінг дуже часто, коли ми голосуємо просто проти естеблішменту, голосуємо за тих, хто має найбільше шансів перемогти. Зеленський, до речі, це феномен якраз із цього розряду. Багато хто досі цього просто не зрозумів. Ну, про це є також дуже класна книжка. Це прекрасний новий цифровий світ, да? Це Коен і Шміт, де вони говорять, аналізуючи ці «Арабську весну», ну, розказують, як там формувалася нова політична еліта. Вона дуже часто формувалася безвідносно до бекграунду людей. Достатньо було, що у цих людей було багато підписників на Фейсбуці. Ну, тобто, популярні блогери, популярні інфлюенсери, популярні ліди, ну, те, що російською називають ломи. От їх, я його знаю, я за нього голосую. А потім виявляється, що ця людина, окрім як писати пости в Фейсбуці, вона ні на що її не спроможна. Тому то вона їй була популярна, вона була відома, за неї проголосували, вони прийшли до влади, і виявилося, що вона не спроможна, ну, нічого вирішити. Оце є глобальна тенденція. І зрозуміло, що вона не оминає Україну. Тому всі ці претензії, ну, там, на професіоналізм, на лідерство, вони не працюють. А ідейні партії – це все. Це глухий кут, це тупік. Тому що на сьогоднішній день, ну, нема таких мас людей, які спроможні бути об'єднаними якоюсь однією загальною ідеєю. Ми все одно будемо... Ну, це чому зараз... Це те, що називається політика ідентичності. Тому що на сьогоднішній день одна людина, вона може бути одночасно там робітником. Але робітником вона найманим працівником. Вона може бути білим комірцем, може бути блакитним комірцем. Далі, вона може бути приналежною до якоїсь національної меншини. Да? Тобто, умовно, і пакистанці я не знаю, там в Британії, умовно кажучи. Зрозуміло, що британський робітник, який за походженням є англійцем, і британський робітник тієї ж самої там текстильної фабрики, але який є походженням пакистанець, вони мають відмінні багато чому інтереси. Хоча і той робітник. І в концепції Маркса вони б мали спільні інтереси. Далі, вони можуть бути, умовно кажучи, там хтось може з них бути геєм.
Ну, тобто виникає ще одна кваліфікуюча ознака. Тобто це приналежить до сексуальної меншості. Далі, хтось з них може бути зеленим, умовно кажучи, да, там виступати за права тварин чи там за екологічні якісь проблеми. Ці можуть не виступати. Тому всіх цих людей на сьогоднішній день об'єднати великі масові партії просто нереально. Трошки, зброю, хіба не є от дві наступні після «Слуги народу» партії ОПЗЖ і «Європейська солідарність» фактично ідеологічними партіями. «Європейська солідарність», хоча вона вважається партією Петра Порошенка, мені здається, можу поправити, що її профіль, її виборця дуже зрозумілий. Це, як би там не глузували, мова, віра, армія, це Росія ворог. Патріотичне коло, україномовне, патріотичне, з ліберальними нотками багато в чому, можливо, не таке, скажімо, праве, як «Свобода» або там суто чисто там християнські партії, які бувають. Да? Тобто і своя церква, але відкритість світу, західний вибір, НАТО, ЄС, як би там чекали, не чекали. І якщо навіть не буде там Петра Олексійовича Порошенка, зрозуміло, що все одно цей виборець, його профіль зрозуміло. ОПЗЖ, чи є там Бойко, чи є там Медведчук, теж зрозуміло. Це ностальгія за минулим, російськомовність, багато радянських таких уявлень про життя. Війну, хто почав, не зрозуміло, хто на це відповідь не даємо. Війну розпочали, достатньо перестати стріляти. От якби і Росія не зовсім і ворог. Якби, але да? Є до нюанс, що насправді, ну, от умовно кажучи, можна сказати, що ОПЗЖ це до певної міри є ідеологічною партією. Ну, хоча там ідеологія чітко не сформульована. Ви розумієте, що насправді, що таке ідеологія? Ідеологія – це класові відповіді на певну сукупність питань. На сьогоднішній день ця політична сила, вона ж не дає цілу сукупність відповіді на весь перелік питань. Тобто, навіть коли ви давали характеристику, ви вибрали вузький сегмент, який стосується, умовно кажучи, лише ставлення до геополітичних процесів, до конфлікту з Російською Федерацією. Але ми не торкнулися цілої низки там гуманітарних питань, які не зводяться до армії, віри, мови. Не торкнулося цілої низки соціальних питань, економічних питань. Да? Тобто ці питання в економічній програмі Порошенка і Медведчук відрізняються один від одного? Мабуть. А я думаю, що ні, тому що і ті, думаю, Медведчук за капіталізм. Угу. Порошенко за капіталізм, я сподіваюся, да? Тобто Порошенко ж не за соціалістичні ідеї, не за націоналізацію виступає. Тобто і той виходить так, що вони в цілій низці питань все одно співпадають. Так само, як, грубо кажучи, я думаю, що туди ж буде співпадати і «Слуга народу», туди ж буде співпадати і «Батьківщина», туди ж буде співпадати і «Голос». Тобто, розумієте, «Батьківщина» чого... дуже багато соціалістичних речей з обороною, а вони не прихильники приватизації, вони противники продажу землі. За чому ви? Да, але тут же, але справа полягає в тому, що якщо ми знову ж таки торкнули питання землі, то найбільша кількість прихильників ринку землі серед виборців Зеленського, ну, соціологія показує. Хоча в програмі це було і у Зеленського, і у Порошенка, і у «Голосу». Ну, а у Тимошенка не було в програмі ринку землі, вона виступала з самого початку, тобто вона просто орієнтувалася на іншу, ну, електоральну нішу. Так само, як і у ПЗЖ, в них була обіцянка, що вирішення земельного питання лише після загальнонаціонального референдуму. Тобто вони з самого початку виходили з таким меседжем. Але в даному аспекті я просто говорю лише про те, що коли ми говоримо про великі ідеологічні партії, ми бачимо, що вони насправді розподіляються по дуже вузьким критеріям і за дуже вузькими ознаками. Тобто за багатьма ознаками вони будуть співпадати. І партія Порошенка – це яскраво виражена партія лідерського типу. Ну, тому що, тобто, якщо Порошенко вибрати з цієї партії, вона абсолютно розвалиться. Давайте не будемо забувати, що, ну, Порошенко – це ядро, навколо якого обертаються тіла меншої політичної ваги. Але якщо цей центр тяжіння забрати, вони так само розлітяться і, ну, туди... Я думаю, вони розлітяться лише через те, що, можливо, поки що Петро Олексійович єдиний акціонер цієї партії. Так, я лише кажу, що... Але якщо... Фінансування партії у нас теж важливу штуку має, хоча вони фінансуються з бюджету останні вже роки і трошки... Хотілося, щоб лише з бюджету, але я маю підозри, припускати, що не лише з бюджету. Енвір Куртів, член міжлісу кримськотатарського народу, у нас на зв'язку з Кримом. Хайрлах Шамар, Енвір Бей. І що ти з вами, я, алло. Да.
Енверби, іштесі з мамена? Іштем. Ебіт, ен бұйык мевзу каналымыз үшін да сонки күнлері бұл Нариман Джилялнови 4 хрым татарын тұтықланмасы. Нариман Джилял Милли Меджлисын бірінші муавины. Менім тек бір суалым бар. Халқ насыл алды? Халқ хорчаламаға азыр мы? Не апмаға азыр бұл алды? Элбет, өзіңіз көрген едіңіз, халық топлаша келе, но мен өзім фікірімен айтайын, біз ішіндік әлбетті алынған едік, мәжіліс азаларын ве дегер файл іштірак еткен инсанларын бірер-бірер олар әпті бір сықажақлар, қапатажақлар өле шейін әпсі айылынайыз, но ама ішінде Нариманның қапатқанлары бізге бір шок кебек олды. Чүнке бұл инсан ешбір заман ярама ешлерге ұлашмаған, тек доғырысын айтқан инсан. Оның айтқан лафларында да, мисал үшін, Русия үкіметке қаршы, яда ешгәншілері қаршы бір шей ек еді, тек доғыр шейлер айтқан еді ол. Мисал үшін бұл меселені халқара қанулар чершиесінде япмаға керек, ве оның соңына чықмаға керек. Іште бұл бұле, мисал үшін шейлер айтқан еді, ве доғырысына айтқан еді. Ама бұле вақши же оны қабатылағанлары ве бұл диверсия ақында шейлерін шығарғаны, о ақылға сығажақ шей деген. О қадар ярамай шейлер япалар, олар біз айтанды шок алды қалдық. Әбетті инсанлар пекетін үште бұле ифақ пекетлерге шығалар, оларын көрдіңіз деп сені 60-қа яқын инсанларын қападылар. Сон пара жезасын берділер, сон базыларын суткаларға қойдылар. Әлбетті, шынек халқ соқақларға шықса, алылары не олажақ белі. Соқақларға демейм, Әнверби, ән азындан, меселі, бір қапат мақаншы бір сұры вақыт мақкемелер өткерілежек. Меселі, мақкемелерге келмеге керек мү? Ән азындан милетті сөбөбушына айтам. Махкемелерге келмеге оқадар балған проблем ек. Халқымыз махкемелерге келді, кележек, әр вақыт кележек. Оңа оқадар проблем ек. Келер мен белесем, әм ішінде белген бұл шок алды, оқадар чок инсан келмегенерді, анда 100-ге яқын инсан бар еді. Ама кележекте мына 4-ші ноябрьде олажақ, Илья Ахре, махкемелерге да шоқ инсанлар келер деп мен ишанам. Чүнке біз бір-бірлерімізге ярдым жеу олмасақ, дестек етмесек, бірлік бере-берлік ішінде олмасақ, әлбетті бізге қиын олажақ. Оның үшін әпсіміз бірлешіп, бір-бірлерімізге ярдым етмек керекіміз. О, әлбетті біріншіден бұл меселер. Келерлер, мен белесем, әлбетті кележекер халықлар. Халқымыз қорқмады, олар бір шейден қорқмайды. Бірінші мәселе, бұл вақши же біздің инсанларымызды давранғанларын ақылға сығажақ шей дегіл олғанды, бұл пек белі, бұл шейге мен чоқ кетем, қорқу мәселесі бұнда ең. Әлбетті, біріншіден менің дұйғыларыма көре, балабан әрекетлер етмек керек бұл халқара сегейді. Чүнке мұна платформа декларациясында анда язылған еді. Бұл шейлер япылса, демек жевап берешектер. Ама нас жевап, мұна бұл тест оларақ олды. Нас жевап берешектер, бұшымды көрмек керекіміз. Жоқ салымыз әлбі, Әнвер Куртиев, Қырымтар Милли Меджлисінің азасы бізді жаңылы бағда Қырымдан бағландық мұзакереттік Нариман Джилялның тұтықланмасына. Валентина, 5 років російська влада вважає Меджліс екстремістською організацією. Це рішення їхнього Верховного суду 2016 року. Нариман Джилял
не просто член Меджлісу, перший заступник фактично в ієрархії Меджлісу, а друга людина після Рефата Чубарова, який не покидав Крим весь час, хоча отримав двічі на рік предписання щодо дотримання законодавства Російської Федерації. 5 років вони його не тримали, хоча в них є формальний привід брати і саджати його як члена екстремістської організації. І пішли шляхом вигадання якоїсь справи між головним розвідуправлінням Міноборони і Меджлісу по вибуху на якомусь газогоні. Нащо? Чому Росія не хоче судити політика, а вигадують якісь справи з газогонами, вибухівками і диверсіями? Тому що є таке поняття, як в'язень сумління, тому що є таке поняття, як політичний в'язень. Тому що коли людину притягають до відповідальності, ну, саме за тими статтями, які мають ознаки, да, тобто міркування політично вмотивованих, і за політичною кваліфікацією, або за там сумління, умовно кажучи, за переконання, за погляди, то реакція одна. Інша справа, коли вас притягають за кримінальний злочин, да? Тобто, і ви будете потім намагатися захистити таку людину, говорити, що це політичне переслідування, що це використання кримінального судочинства для політичної розправи, а вони будуть робити, вибачте, завислів російською мовою, морду кирпичом, і говорити ніякої політики, просто кримінал. Тобто це багато хто не розуміє, але в Радянському Союзі, пам'ятаєте, була в Кримінальному кодексі 58 стаття, здається, вона так і називалася, антирадянська діяльність там чи пропаганда. І зрозуміло, що всі когось притягали до цієї статті, вони мали право, ну, і хоча б трактуватися як політичні в'язні. А потім, ну, нібито це скасували з Кримінального кодексу, стаття зникла і почали сажати тих же самих політичних в'язнів, тільки за зґвалтування, наприклад, да? Або за там гомосексуалізм, да, або там ще за якимись надуманими приводами. Ну, а ви знаєте, що радянська правова система, правоохоронна система, вона не дуже сильно змінилася на пострадянському просторі, а в Росії так і поготів. Ну, тому була б людина, справа знайдеться. Могли б наркотики підкинути, могли б зброю підкинути. По реакції і повіреної у справах США і посольства Великобританії і інші, поки там чеська МЗС жорсткі заяви, вони не чекали ніяких пояснень з боку Російської Федерації, кримінальні справи, вони чітко заявили звільнення і політичне переслідування. Тобто, чи справляє враження не переслідування їх по політичних справах, а по вигаданих, чи справляє на світ це враження? Не справляє. І на кого тоді Росія збирається справляти враження? На внутрішнього споживача. Ну, треба розуміти, що будь-яка влада, вона діє у двох вимірах. Це міжнародна арена і це внутрішньополітична ситуація. Тому, да, вони прекрасно розуміють, що навряд чи це справить на когось враження на міжнародній арені, і що дійсно там американці, чехи чи британці повірять в те, ну, що людина, яка все своє життя займалася політичною діяльністю, не екстремістською діяльністю, не бойовиками, не, ніколи не претендували на силове захоплення влади. Ну, Меджліс, наскільки я пам'ятаю, в Україні ніколи не претендував на захоплення влади в силовий спосіб. Ніколи не претендував на досягнення політичних цілей шляхом використання політичного насилля. Так це навіть в Україні, ну, значно більш ліберальні, ніж нинішня Росія. То я не думаю, що в нинішній Російській Федерації Меджліс перетворився на організацію, яка декларує, як там, не знаю, ІРА чи ЕТА, там баски, що ми там будемо в силовий спосіб. Ні, в кращому випадку вони б займалися політичною діяльністю. Але після того, як заборонили, то і цього інструменту, по суті, кримських татар позбавили. Тому це зрозуміло, політики, що для міжнародних експертів і політиків це очевидно. А для місцевих, ну, внутрішніх споживачів, да, для росіян, да, можна розказати, що дивіться, які страшні кримські татари, вони всі екстремісти, це взагалі ті самі чеченці, тільки гірші. Да, там, або там, бо в Чечні в нас є наш друг, герой Росії і Кадиров, а, ну, в Криму ми поки що такого героя ще не знайшли, хто погодився зіграти роль, да, і об'єднати навколо себе кримсько-татарський народ, так як Кадиров навколо себе об'єднав, умовно кажучи, ну, в Чечню. Ви сказали, що це на внутрішнього споживача, це політикам притаманно говорити про мудрий народ, політтехнологи зазвичай цього не кажуть, і всі політтехнологи знають, наскільки багато протиріч в голові однієї людини може бути, коли вона хоче одночасно і заможно жити, і малі податки, і речі, які протирічать один одному, на цьому будуються на цих дослідженнях масової психології. Скажіть, будь ласка, наскільки довго російський мешканець, житель буде сприймати це? Ну, скажімо, у нас є аргументована раціональна
позиція. Люди, 30 років в Криму не було тероризму. 7 років вашої окупації, за 7 років там теж не було жодного випадку тероризму. Як можна мати 120 терористів, і вже найбільше, коли терору не було? Як це можна, наскільки довго це можна продавати на внутрішньому ринку російському? Ну, я думаю, що насправді більшість росіян цим не переймається просто. Так само, як і більшість мешканців Радянського Союзу не дуже переймалася тим, що є дисиденти і що є політв'язні. Тобто більшість цим не переймалася, коли про це дізнавалися, то воліли просто уникати когнітивного цього дисонансу і про це не чути, не знати і робити вигляд, що цього просто не існує. Та свідома частина російського суспільства, вони ж бачать, тому що жертвами політичного терору, бо можна це називати, в Російській Федерації вже є не лише представники інших національних меншин, а в тому числі самі росіяни. Навальний той же самий. Да? Тобто ми ж не говоримо про його політичні погляди, він добрий, поганий. Справа полягає в тому, що це також є прояв політичних переслідувань. Ситуація з Німцовим. Політично вмотивовано вбивство однозначно. І так, тобто всі прекрасно це розуміють, але одна справа розуміти, а інша справа набратися сміливості протидіяти. І тут російська система побудована за дуже примітивною схемою. Ти демонструєш лояльність, взамін отримуєш певні можливості. Не демонструєш необхідного рівня лояльності, отримуєш купу проблем. І ти сидиш собі, ми з вами вчилися в Радянському Союзі, я думаю, і всі прекрасно розуміли, що ти вступаєш в комсомол, і це можеш потім вступити в університет, вчитися, якось просто мінімум, тебе ж ніхто не вимагає, щоб ти там дійсно був палким ленінцем. Але якщо ти не вступаєш в комсомол, умовно кажучи, бо демонструєш свою опозиційність, то ти не вступаєш в університет, ти взагалі становишся бомжом, грубо кажучи. Ти не знайдеш роботу. А в Радянському Союзі стаття за тунеядство. Ти, власне кажучи, помикався, потикався, і тебе через там якийсь період відправили прибирати сніг в Сибір. І російська система в цьому не змінилася. Тобто більшість росіян, як просто також розумію, суто по-людськи. Тобто вони собі сидять, живе людина в Москві все своє життя, вчиться в МГУ, там, умовно кажучи, на фізика, хіміка, політолога, і думаю, коли я вже закінчую, звалю собі в Європу або в США. Нащо мені лізти на рожон і виходити на ці марші протестів, де мене можуть затримати, побити, посадити і зламати мою майбутню кар'єру. Краще я собі тихенько пересижу, за першу ліпшу нагоду просто вийду з цієї прекрасної держави. Тому тут серйозно, не варто очікувати, що російське суспільство підійметься проти цієї сваволі. Тобто це дуже, я в цьому сумніваюся. Але це не означає, що у них нема оцих думок, які я щойно оголосив. Тобто просто вони зараз повернулися до тієї ж практики в Радянському Союзі, коли вони говорять офіційно одне, а в себе вдома на кухнях абсолютно інше. А в підсумковій декларації Кримської платформи, саме такої відбувся 23 серпня, тут в Києві, яку підписало 46 країн, там йдеться мова, що сторони в разі загострення ситуації будуть обговорювати можливі подальші санкції до країни-окупанта. Чи можна вважати цю ситуацію з затриманням, в тому числі заступника голови Меджлісу Кримського татарського народу, загостренням ситуації, які дозволяє Україні говорити, апелювати до країн учасників Кримської платформи про початок цих переговорів щодо санкцій? Я думаю, що так. І практично впевнений, що так не буде. Не буде. Тобто Україна швидше за все безумовно це питання поставить і буде намагатися його якось просувати. Але я практично впевнений в тому, що це питання швидко просуватися не буде. Є такий принцип, називається реп-стемп. Це означає, що коли якесь рішення прийнято, то кожен наступний чиновник намагається не змінювати це рішення, а просто пропечатати і перекласти відповідальність на того, хто колись раніше це рішення прийняв. Коли відбулася Криму, були схвалені перші санкції проти Російської Федерації. Вони, до речі, були найм'якші, як це не парадоксально. Для того, щоб на сьогоднішній день змусити переглянути той пакет санкцій, змусити країни вжити інших додаткових санкцій, це реально дуже проблематично. Тобто будуть наштовхуватися на це максимальний супротив, і небажання європейських політиків, світових політиків все-таки робити оці кроки, які можуть потягнути наслідки. Як на зовнішньополітичній арені, стосунки з Росією нам може це не подобатися, але вони все одно на це озвучують.
озираються, і внутрішньополітично, тому що там все одно російська пропаганда працює, і вони так само, ну, мають своїх агентів впливу, які впливають на настрої суспільства. Тому швидше за все, звичайно, українська влада поставить це питання, швидше за все, учасники Кримської платформи візьмуть це до уваги, швидше за все, почнуться якісь дискусії, діалог, погодження, да? Але навряд чи в осяжному майбутньому ми побачимо якісь чергові санкції щодо проти Російської Федерації, спричинені, зокрема, і черговим наступом Російської Федерації на права та свободи, ну, корінних народів Криму, зокрема, кримських татар, і оці от політичні всі репресії. І ще, тобто дуже коротко, на жаль, цей ефір у нас не набагато часу. Завтра Верховна Рада збереться на почергову сесію, щоб розглянути це звернення до Конгресу Сполучених Штатів Америки отримати статус союзника Сполучених Штатів поза блоком НАТО. Українська посолка в Сполучених Штатах Оксана Маркарова закликає не робити цього і каже про те, що це роблять країни, які в силу географічних або інших причин не претендують на статус здобуття повноправного членства. Mm-hmm. НАТО, що ви думаєте, робити це, не робити, і що з цього вийде? Ну, я думаю, що та угода, яку привіз зі Сполучених Штатів Америки, рамкова ця угода між Міністерством оборони, ну, те, що привіз пан Зеленський, вона відкриває значно більше можливості, ніж цей статус союзника. Це по-перше. По-друге, що чого вартує статус союзника, ми побачили в Афганістані. Ну, тобто тут, мені здається, коментарі після цього зайві. І я погоджуюся, що дійсно, якщо ми претендуємо на набуття повноцінного членства в НАТО, то дуже дивно претендувати водночас і на статус союзника поза НАТО. Тобто ми маємо, коли будемо набувати статус члена НАТО, то нам тоді буде треба відмовлятися від статусу, ну, союзника США поза НАТО. Тобто це швидше таке, знаєте, пропагандістське, я думаю, внутрішньополітичне питання. Тобто я практично впевнений, що ті люди, які ставлять це питання на порядок денний, вони вирішують внутрішньополітичні цілі досягають, і зовсім, ну, це не стосується, ну, міжнародної політики. Тому що я повторю, що ті документи, ті домовленості, давайте так кажемо, домовленості, бо там вони різною мірою формалізовані, які вдалося досягнути Зеленському в Сполучених Штатах Америки, вони є достатньою базою, платформою для того, щоб поглиблювати співпрацю зі Сполученими Штатами Америки, зокрема і в безпековій сфері. Ну, а ці просто якісь широкі жести, красиві заяви, звернення. Ну, так, є в Україні люди, яким це подобається. Але я прихильник того, що треба більш бути прагматичним і іноді навіть, можливо, і більш цинічно ставитися з таким здоровим скепсисом. Відрізняти, ну, що має практичне значення, а що такого практичного значення не матиме. Дуже вам дякую за те, що приєдналися до нашого закінчення. Дякую за запрошення. АТР. Бундін, програма з Єкюн Ленде, без Ден Халнес, без Сезнен Да Ярн Коршер. Саунс.